Вітаю! Ми продовжуємо нашу рубрику «Проактивний педагог». І виникла така ідея, якщо є питання, то можна отримати відповіді. І перший такий у нас досвід буде відбуватися сьогодні. Сподіваюся, що я зможу відповісти на питання стосовно ресурсу Canva. З нами Жанна Толкач, і є певні питання, які виникли при підготовці презентації на ресурсі Canva. Вітаємо, пані Жанно. Вітаю вас, пані Ірино. Мені дуже приємно, що ви зголосилися надати мені свою допомогу і навчити мене працювати в Canva. Ну, чим зможемо, тим допоможемо. Я не можу сказати, що я експерт в цьому ресурсі. Кожного дня я відкриваю щось нове для себе. Минулий раз я робила зображення за текстом. І це теж штучний інтелект, який вмонтовано в цей новий ресурс. Це нова опція в Canva, то все розвивається кожного дня, ми щось дізнаємося, то, можливо, я щось і не знаю, і хтось нам допоможе із наших телеглядачів. Дякую. Ну, думаю, що на сьогодні наша робота плідно дуже пройде. Так. Ну, давайте я відкрию сам ресурс Canva і безпосередньо вже в практичному такому режимі будемо намагатися вирішити питання, які є у нас. Можливо, і в мене якісь виникнуть. Тож, давайте попрацюємо. Я відкрию зараз ресурс. Це моя сторінка Canva. Чи бачите ви Canva? Так, так, бачу. Добре. Так, то які є питання? Мене цікавить створення презентацій у цій системі. А створення презентацій для якої події? Це урок, це конференція, це проєкт? Ну, мені цікаво і проєктна діяльність, презентувати, наприклад, свою роботу, методи, прийоми, які я використовую на уроках, або потім вже показати результати моєї роботи. Ну, звичайно, так само. Завжди рада дізнатись нового, як викладати на уроках, як можна теж працювати з Canva-ю на уроці. Так. Ну, дивіться, я останнім часом готую лекції або презентації на конференції. Угу. Можу відкрити презентацію, яку я робила. Це була вступна лекція «Знайомство для магістрів STEM-технології та їх використання в освіті». Як це виглядає? Ми можемо зробити повноекранний режим і ось так прогортуємо цю презентацію і з'являються певні елементи презентації. Це все є шаблон. Тобто нічого з цього я не виставляла, не змінювала. Як правило, я брала готовий слайд, шаблон, який мені підходить. Потім його насичувала своїм текстом, своїми ілюстраціями, фотографіями. І наприкінці мала вже таку створену презентацію. Це як приклад. Чудово. Як це можна зробити? Як це я робила? Переходимо на головну сторінку. Ми бачимо. І ось є така тут кнопочка презентації. Якщо я вмикаю презентації, то тут можна написати освіта. Або education, я думаю, краще. Yeah. Education presentations. Тобто ми бачимо шаблони на тему education, це значить освіта, і нам дає цей ресурс ось такі шаблони. Якщо ми бачимо у таку коронку, то її можна використовувати тільки в режимі про за гроші або
кожен педагог може активувати безкоштовну версію. Якщо він працює у школі, то потрібно просто в цю систему Canva завантажити запит і надати їм документ, який підтверджує, що на даний момент ви дійсно є вчителем якоїсь школи. Зрозуміло. Якщо це є, то вони вам надають безкоштовний, нелімітований доступ до усіх ілюстрацій, до усіх презентацій, навіть з такою позначкою, як корона, і це можна буде користуватися абсолютно безкоштовно. Якщо ми не бачимо ніяких, наприклад, позначок, ми можемо так, відкриваємо шаблон, і ми дивимося ось тут внизу, чи бачите ви, які ми можемо так перекладцювати, і ми бачимо, які є типи слайдів. Якщо нам це не підходить, то ми шукаємо інший, наприклад, цей. От ми дивимося. Весь текст. Всі картинки, всі ілюстрації, навіть кольорову гаму, все ми можемо змінювати. Головне, щоб вміст, який має цей шаблон, нас влаштовував. Як розташовані рубрики, які є кроки. От якщо у нас є якийсь елемент, що нам покроково потрібно представити інформацію 1, 2, 3, 4, 5, то тут слайд, я вважаю, досить гарний. Якщо у нас є якась діаграма, де нам потрібно надати статистичні дані, то ми можемо використовувати цей слайд. Якщо ми додаємо свою фотографію і якийсь текст, то цей слайд теж може підходити. І таке інше. Тобто головне, щоб щоб ми розуміли, для чого потрібна нам презентація. І коли ми це знаємо, ми шукаємо ту презентацію, яка би нам підійшла для створення нашого проєкту, для створення нашої презентації. Ну, ось ще одна, наприклад, да, є теж у безкоштовному. Але тут у нас тільки два слайди. Презентації шаблони можуть вмістити один слайд і 20 слайдів. Коли ви натискаєте на цей, от дивіться, бачите ви, 3 з 10 платно. Ага, так, бачу. От це не підходить. Наприклад, дивимося, 1 з 10 безплатно. Тоді ми можемо відкривати, дивитися. Ось присвячена історії. Всі тексти, все ми можемо змінювати. Навіть кольорову гаму. Головне, ще раз повторююсь, щоб ви розуміли, яку інформацію ви вважаєте за потрібно розмістити. Ось. Давайте зараз ви спробуєте знайти шаблон, який вам підходить. Я вимикаю демонстрацію. Так, і ви вмикаєте свій екран, шукаємо, і ви запитуєте. Так, вам видно, пані Ірино? Так, супер. Так, я бачу. А так, наприклад, я хотіла б знайти шаблон, екологічні проблеми мене цікавлять, або, можливо, космос є такі можуть бути. Давайте спробуємо. Супер, є. Угу. І далі ви підводите мишку і дивитесь, якщо це презентація, да, то ви можете її відкривати і дивитися, які слайди занесено в ці презентацію. Це платний, тому що там написано. Угу. Це безплатний шаблон. Так. Бачу. Якщо, наприклад, це підходить, то ви можете натискати змінити шаблон. Цей шаблон завантажується вже безпосередньо до вашого аккаунту. Я зрозуміла.
Так, чекаємо, поки все завантажиться, певний час потрібно, щоб прийшов. І далі, коли ви натискаєте на текст, ви можете двічі. Ви можете змінити українську мову, наприклад, подорож до Марса чи що таке. Наприклад. Так, варіант. Моя космічна подорож, мандрівка, так. А далі, дивіться, ви можете змінити сам шрифт. Моя космічна мандрівка повністю, ви виділяєте двічі клацніть, двічі тик-тик, і ще так, текст. Окей, шрифт, гарно, так. Супер. І от ось тут на горі, де банджі, це типи шрифтів. Натисніть банджі. О, так, так, супер. Бачу. Так, і ось які шрифти. Є такі, які рекомендують. Ви можете клацнути, і шрифт зміниться таким чином, як ви. Ось така штука. І так ви можете подивитися, який шрифт вам підходить. Є шрифти безкоштовні, є коштовні, але безкоштовних тут просто сила вселенна. Я така задоволена, пані Ірино. Мені подобається вже те, що я роблю. Ну, це супер. Якщо б я робила, то ви б не відчули, як це робиться. А якщо ви робите, то... Да. Наприклад, ви бажаєте зробити якийсь додатковий текст. Тоді, дивіться, у вас ліворуч є колонка, і ви натискаєте на текст. На чорному фоні у вас є прописано текст. Хвилиночку. Ще раз повторіть, будь ласка, справа. Зліва. Зліва. Є чорна така панелька. Текст бачу. Так, якщо ви натиснете текст, то якщо вам потрібно заголовок або додати підзаголовок, або основний текст, обирайте, і у вас з'являється додаткове поле, де ви можете писати, наприклад, своє ім'я і прізвище. То ви ось тут клацаєте на цьому полі, двічі, так, і пишете Жанна Толкач. Щось не працює. Клацніть на цьому полі двічі. Так, ще раз, добавити. Все, я бачу. Під заголовок, можливо, щось зі зв'язком. І тут можете писати. Супер. Далі, ви можете зробити текст посередині, зліва, справа. Дивіться, зверху, там, де літери, потім є такі, так, далі, йдемо далі, і ще далі. Такі, ще, о, це, натискаємо. Вирівнювання? Вирівняти, і це можна зліва, справа, з того місця. Потім ви можете виділити свій текст, Жанна Толкач цей, і змінити колір. Виділяємо, і літера А кольорова, і обираєте кольор, який вам до вподоби. Наприклад, жовтенький, і він є вже жовтенький, класніть на самій презентації в іншому місці. Це він жовтенький. Якщо вам потрібно додати якийсь додатковий матеріал, якусь картинку, наприклад, то ми заходимо елементи. Так. І ось тут в елементах ви можете написати, що вам потрібно. Наприклад, Земля, або Марс, або планета. Можна писати, можна писати англійською. Картинки будуть різні. Будь ласка, ось ви бачите фотографії, графіка. Клацніть на будь-що, що ви б хотіли додати. От така коронка, це вам потрібно. Платити заявочку. Як виділити? Клацніть і деліт. Клацніть. Або можна дію відмінити. Дивіться, є на горі стрілочка, правильно. Або так, оце натискаємо. А не натискається, не виходить. Добре, клацніть, будь ласка, на слайді. Просто мишкою клацніть. А тепер відмініть цю дію. І зараз воно... Супер! З цією коронкою це платно, але будь-які інші, які без коронки, то ви можете їх внизу теж, дивіться, є фото, там теж будуть, да, це
можна завантажувати. Це відео. Ви можете завантажити навіть відео. Теж на цю сторінку, да, центральну? Так, спробуйте. Угу, добре. Ось. І відео починається. Ви можете його розташувати, змінити його розмір. І це буде такий інтерактивний слайд, який підтримує відео. Все залежить від того, що ви плануєте робити. Який дизайн, які підписи, про що ви будете говорити. Але, якщо ви бажаєте розмістити свою власну картинку, то це теж можливо. Для цього ми беремо і дивимося на цю чорну панель, і нам потрібна загрузка. Так. Супер. Завантажити файли. О, я бачу, певні файли вже були. Підтягнулись мій космос, мій Марс. Супер. Так. Ну, наприклад, цю, так? Да. І ви вставляєте цю картинку на слайд. Ви можете змінити її положення, розташування. Угу. Супер. Так. Прекрасно. Якщо вам потрібно додати наступний якийсь слайд, то ви можете подивитися усі сторінки. Ось тут, так? Да, давайте. Так, це буде просто сторінка. Видаляємо її. Угу. Видалити. Видалити на три крапки, так. Угу. Добре. Так, нам потрібна наша презентація. Давайте її знайдемо. Якщо ви клацнете на презентацію, на горі презентація. Так. Мене тут трішки закриває. А, бачу презентація, так. Так, добре. І якщо ми... Так, ні. Де ж наша презентація? Скільки ми слайдів взяли з тої презентації? А, я не знаю. А можливо, там був один слайд, ми не подивилися. Угу, добре. Може така бути ж, правда? Давайте подивимося оце Galaxy Drawing Slides. Натиснемо сюди. Ще раз. Да, на горі. Да, ось тут Galaxy Drawing, да. Воно натискається, ні? У мене там відкритий. Ага, добре. Екран, я не зможу його зробити. Добре, давайте перейдемо. Давайте іншу ще якусь на головну, створимо. Да, давайте. Угу. Давайте. Подивимося на головну сторінку. Так. Підкажіть, як мені перейти на головну. Давайте файл. Угу. Натиснемо, що зміниться. Так. Це ми можемо додати дизайн. Ага. Давайте додамо дизайн. Подивимося, що нам тут дає. Добре. Ні, не підходить нам це. Так. Так, а сам дизайн, якщо тут ми вмикаємо. Uh-huh. О, супер, ми перейшли на нашу презентацію. Тут було не один у нас слайд, і ми можемо обирати ті слайди, які нам потрібні. Які нам потрібні. Будь-який, в будь-якому порядку, як вам буде. Uh-huh. Наприклад. Наприклад. І ось тут додати як нову сторінку. Так, додати. Uh-huh. І це вже буде друга сторінка. Точно так же можна змінити тексти, uh-huh. додати свої, щось там помінити. Я зрозуміла. Ще можна в елементах, от, наприклад, елементи відкриваємо. Так. І в елементах пишемо рамка. Ось тут? Так. Да. Замість планети пишемо рамка. Угу. І от дивіться, оце там, де хмарка, таке коло, таке хвилясте коло, будь-які інші рамки. Якщо ви подивитесь, то там далі теж будуть будь-які рамки. То можна, наприклад, обрати будь-яку форму рамки.
натискайте на неї. На будь-яку візьмемо. Як, так. І потім, дивіться, ви відкриваєте елементи. Uh-huh. І пишемо тут в цих елементах, наприклад, планета. Або там, не знаю, інопланетяні. Планета. Uh-huh. Добре. І потім, дивіться, можна в цю рамку вмонтувати вже, ну, краще брати якусь фотографію. Давайте подивимося ще фотографії. Фото. Угу. Давайте землю. Ні, не, трішечки не так. Потрібно перетягнути в цю рамку. Але земля – це не дуже гарний, тому що вона вже кругла, а нам потрібно знайти фотографію якусь, яка тут буде вмонтована. Ось, наприклад, так, що у нас тут? Ні, тут всі з коронками. Угу. Дивимося, проглядає. О, ось, наприклад, оцю можемо брати. Да, підходить? Супер, да, підходить, наприклад. І ставимо, дивіться, ви її берете. Неправильно. Окей. Ви її берете і так. Перетягуєте на цю рамку мишкою. Окей, пробую. Так? Так. Дивіться. І вона повністю монтується, повністю монтується в цю рамку. Ви можете будь-якої форми. Якщо це дуже класно робити, наприклад, хтось у вас доповідач, та, цього слайду, то можна його фотографію доповідача завантажити і помістити в круглу рамку. І всі доповідачі будуть в однакових рамках. Супер, вообще клас. Дякую, пані Ірино. Так, які є ще питання? А ні, дуже все сподобалось. Супер. А скажіть, потім озвучувати можна ці слайди чи ні? Можна. Давайте спробуємо. Для того, так, ми давайте натиснемо на презентацію. Нагорі. Презентація. Так, презентація і запись. Нажимати? Натискаємо. Угу. Далі прокрутіть вниз трішечки мишкою. Там буде перейти в... Так, ще так. Ну, далі. Далі, натискаємо далі. Далі. Перейти в студію звукозапису. Так, зрозуміла, яка у вас проблема? Проблема перша. У вас стоїть заборона у самих налаштуваннях комп'ютера на те, що комп'ютер надає доступ до камери і мікрофону, що використовується в камері. Для цього нам потрібно повністю вийти з канви, подивитися налаштування в комп'ютері, надати доступ, там буде заборона, а нам потрібно це відмінити. Тобто ми перекладаємо, я вам покажу, як це зробити потім. І коли ви в налаштуваннях комп'ютера надаєте згоду, що канва може використовувати мікрофон і камеру, то ви можете записати це відео, коли слайди будуть гортатися. Зараз це не можна зробити, тому що потрібно зробити доступ до... Налаштування, так? Да, налаштування на самому ноутбуці. Зрозуміло. Дякую, пані Ірино. Ну, я думаю, що ми певні ази сьогодні пройшли. Я думаю, що в наступних наших зустрічах будуть ще певні питання, на які, можливо, я зможу відповісти. Дуже дякую за те, що ви пишете, дуже дякую, що ви запрошуєте. Завжди раді співпраці і нових ідей, натхнення. Робимо те, що ми вміємо, і ділимося тим, що знаємо. Дуже дякую вам, пані Ірино. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ваші ідеї знаходили ще більший, не знаю, більшого немає. Кожного разу дивлюсь ваші публікації, і все нове, нове, нове. Пишаюся вами. Дуже приємно, що ви завжди надаєте свою підтримку і допомогу.
Бажаю нам миру і до зустрічі. Да, пані Жанна, я не можу по-іншому, тому що мене оточують такі люди, які сяють просто і діляться своєю енергією. То все буде добре. Дякую. До зустрічі. До зустрічі. На все добре. Дякую.